Геннадій Фімін присвятив свою книгу двом побратимам. Капітан Ігор Гордійчуков пережив пекло Саурмогили. Він стріляв з кулеметів, літав на гвинтокрилах та нещадно вбивав ворога. Іншого побратима, Тимура Юлдашева, вже забрали небеса. Це спортсмен, це сильніший чоловік, це мудрий чоловік, це отличний воєнний, це хороший товариш, це отличний отець, п'ятеро дітей. І потеряли. Це була ціла трагедія. Зараз книгу можна придбати у вільному доступі. Вона документальна, вона не художественна. Всі события, всі герої, многие, которые сидят сейчас за этим столом, рядом, которые воювали, все в этой книге. Зміст книги – це відображення правдивої ситуації в зоні АТО. А на обгорці зазначено – вперше книга як заява про злочини. Тут абсолютно прямим текстом обозначені і факти, і саме головне – персоналії, які принимали участие в сдаче государственных интересов, которые поддерживали, соответственно, террористические движения, акты, осуществляли их. И одни из них, соответственно, участвовали в выкрадывании гены и тих іздівательств, які там відбувалися. Тираж книги складає 5 тисяч примірників. Презентації видання вже відбулись і в інших містах України. Анастасія Катаєва, Микита Березін. Новини 51-го.